Коли гармати мовчать, мовить муза, і музика стає зброєю. У Дніпрі автори та музиканти створюють патріотичні пісні. Вони піднімають дух українців і посилюють віру в те, що перемога близько. Своїми творами виконавці намагаються достукатися до прихильників руського міра, та мовою музики їм кажуть правду. Слова, мов постріли, слухала і знімальна група «Відкритого». Готовий, да? Готовий. Пишемо пробний. Ось так на одній зі студій звукозапису Дніпра народжується пісня. Патріотична, запальна та з нотками гумору. Не поможе даже НАТО, не поможе нам ООН. Но в любую бронь проходит салом смазанный патрон. У себя вы там солдаты, у себя вы молодцы. А у нас вы взять способны лишь за щеки леденцы. Путин новости, кефир, лапти, водка, русский мир. Мавзолей, війна, гриби. Нас прийшли спасати раби. За мікрофоном дніпрянин Сергій. Чоловік творить уже понад 20 років, складає вірші та виконує пісні на різні теми. Не залишила байдужим і кровопролитна війна, яку в Україні розв'язала Росія. Сейчас мы понимаем, что то, что происходит, это затронуло всю страну, абсолютно всю, что есть ложь, есть вранье со стороны, так сказать, оппонента, и нужно это все описывать, преподносить, потому что потом, даже потом, через творчество люди будут понимать, что именно происходило именно сейчас. За час війни Сергій Красний написав вже 2 пісні, та це, каже, не межа. Надихає на створення нових творів героїчний український народ і відгуки слухачів. Эти события вызвали определенные эмоции, а эмоции вызывают уже определенные строки. А строки эти вызывают необходимость их вынести в люди. Абсолютно все комментируют положительно. Ну, либо у меня вообще нет зрителей с той стороны, либо они не хотят на это реагировать, либо они с чем-то согласны, и это действует. Вот. Поэтому, ну, то есть раза в 4 больше отклик, чем до этого, чем на обычный материал, который был развлекательный до этого. Для когось творчість – це катарсис, можливість звільнитися від емоцій. Для когось – спроба пережити війну. А хтось за допомогою пісень намагається підняти бойовий дух українців. За 3 тижні протистояння російським окупантам у музичній площині стався справжній сплеск. Помітив власник студії звукозапису Павло Грендач. Є фронт бойовий, там, де зброя вогнепальна, а є фронт культурний, там, де зброя ідеологічна. От в цьому напрямку ми і працюємо. Зараз люди пишуть на 90% саме про те, що відбувається в нашій країні, тому що на інші тематики просто, мабуть, зараз писати неможливо. У мирний час на створення однієї пісні йдуть тижні. Зараз же процес прискорився. Отже, як все це відбувається? Зараз є пісня, яка вже наполовину готова. Тобто вона була записана, відібрані найкращі дублі, все це згруповано, змонтовано, почищено, виконана брудна робота, тональна та ритмічна корекція. Показую, що на даний момент з цього вийшло. Гей, гей, зійде молода пшениця, знову підуть хлопці до дівчат. Крім цього, твори патріотичного напрямку у студії записуються безкоштовно. Ми в нашій студії робимо все для того, щоб у важкий час волонтер або солдат міг включити або пісню, або відео, яке ми озвучуємо, і їм стало легше, щоб це їх надихнуло, щоб це їх підтримало. Виконавці, так, які хочуть підтримати, також надати ту ідеологічну підтримку, за яку я вже сказав, ну, не завжди для цього є ті гроші, які ми просили в мирний час, тому ми працюємо або безкоштовно, або за донат. До звукачів потрапляють і цікаві роботи. А це така дуже, дуже цікава була робота, цікавий проєкт. Хлопець заміксував гімн України і зачитав під нього такий реп, тріп-хоп, можна так сказати. Ще не мила Україна, рані слава, рані воля, ще не бить молоді, буде посміхатись доля, хоч за доля, або боля, або захліва. Тепер зіб'є поле засушний карва. Можливо, хтось вважає, війна не час для пісень, але саме пісня веде в бій, допомагає впоратися з емоціями в найскрутніші часи та піднімає бойовий дух. Тому берімо ворога не лише кулями та гарматами, але й творчістю. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Максим Щиряков, Open News, телеканал «Відкритий».